Спочатку дітей розважали іграми та конкурсами. Потім їх перевіряли запитаннями. Який одяг носили козаки? А ще? Молодці! А наостанок випробовували малечу на силу. Хлопці та дівчата змагались, як на справжньому полі бою. У Дніпрі відбувся івент «Посвята у козачата». Малечу зараховували до лав відважних воїнів. На честь гетьманів і атаманів наших во славу козацтва України висвячується дійсним козаком молодий козак Єлисей. Щоб предків пам'ятав, щоб батька й мати шанував, щоб Україну любив, щоб славу козацтву служив. Утім, звання отримали не лише хлопчики. Юні дівчата також стали козачками. Історія нам розповідає про те, що у козаків дівчат не було, жінок не було. Але ж зараз сучасність диктує нам інші правила. Зараз наша країна перебуває в стані війни, і ми зараз навіть святкуємо День захисників і захисниць України. Тому прищеплюємо звання бути козачками, діткам і дівчаткам. Зараховували до своїх лав справжні січовики – представники Міжнародної організації «Козацтво України». Цей двобій став найяскравішим спогадом для юного козака Савелія. У одного такий тип рівня, а у другого меч, і далі другий взяв знову меч. Тож меч. Ти б хотів бути козаком? Так. Да. Чому? Я хочу всіх за 60. Вразила бійка і 5-річного Михайла. Втім, каже юний козак, битись так він не хоче. Йовкою і з собою дуаюсь. А ти хотів би так само вміти битись? Чому ні? Тому я боюсь поїздити. Дітям потрібно розповідати про нашу історію та відважних предків, впевнений батько двох козачок. Для того, щоб було майбутнє у наших дітей, ми повинні знати своє минуле. Тому потрібно привчати їх до своєї історії, до тих традицій. Мама 6-річного Савелія розповідає, козак для нього – досить конкретний образ. В нього родич служить, в нього козаки – це воєнні. Які боронять нашу країну. Він всіх, кого бачить воєнних, він називає козаків. Козаки минулого та військовослужбовці, що зараз захищають країну від ворога, одні й ті ж люди, каже краєвий отаман. Один і той самий дух, і у мене багато моїх атаманів там зараз знаходиться, на передовій. Українець і козак – це одне слово, значення має одне. Це вже просто загубилася історична довідка ця, але це відомо. У Дніпрі посвята проводиться 16-й рік поспіль. Цього разу участь взяли майже 20 дітей, а загалом козаками та козачками стали 615. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».